У нас в школі звучали до 8 класу ми агрономію, а з 9-10 клас звучали механізацію і отримали права. Михайло Тодоріца все своє свідоме життя працює на землі. Згадує, як ще в школі їх вчили основам агрономії. Втім, за 40 років роботи каже, що змінилися не лише умови праці, але й клімат. Тому з кожним роком виростити та вберегти врожай стає вкрай важко. Осадків менше стало. Так, все хуже. Йдемо до того, що будемо ананаси вирощувати. Сніг в цьому году ще трохи було, в прошлому году ще снігу не було. В березні, поки земля була вологою, встигли засіяти її зерно. Нині вже обробляють ґрунт, аби вберегти його від зневоднення. Аграрій Сергій Городніченко, який з 18 років працює на землі, розповідає, через різке потепління без системи зрощення вберегти врожай нині неможливо. Ми відсіялись дуже пізно. Это ноябрь месяц прошлого года, и состояние озимых сейчас, ну, отвечает, допустим, октябрю хорошего года, октябрю-ноябрю. Прогнозы даже не делаем. Все зависит от погоды, от мая месяца. Май месяц все нам расскажет. На останні гроші чоловік закупив насіння, добрива та паливно-мастильні матеріали, аби засіяти поля. Обіцяної від держави компенсації аграрії Одещини не отримали і залишилися фактично один на один зі своїми проблемами. Тим часом вода констатують, що за останні роки в регіоні серйозне падіння валового збору по всім основним сільськогосподарським культурам. Ми розуміємо всю об'єктивність цих причин. Проте, все-таки, якщо брати в числах, то практично валовий збір зернових у нас практично вдвічі, ніж за останні декілька років середня позиція. Також на третину впав валовий збір соняшнику, на дві третини, практично втричі впав ріпаку і на більш ніж на третину винограду. Минулого року через важкі погодні умови в регіоні загинуло 500 тисяч гектарів посівів сільськогосподарських культур. Збитки від стихії перевищили 6,5 мільярдів гривень. Що ж стосується цьогорічного комплексу весняно-польових робіт, то він обійдеться аграріям Одещини у 7 мільярдів гривень. Вже засіяно 968 тисяч гектар озимих культур. Наразі 70% посівів у задовільному стані. Остаточні результати будуть відомі вже в травні.